Ось, власне, саме та військова база, на якій вже другий день поспіль продовжують вибухати боєприпаси. Хоча місцеві кажуть, що те, що чути сьогодні, це ніщо у порівнянні з тим, що вони пережили вчора вночі і вдень, коли поспіхом залишали свої оселі. Сьогодні люди із прилеглих вулиць повертаються і з не меншим жахом виявляють, що їхні будинки зруйновані. Це було без 10:03 ночі чи без 15:03 ночі, коли я схопилася з ліжка і виглянула вікно і побачила страшне, що робиться, тому що це 500 метрів від нас було. Я вибігла і почала прятатися в погрібі. Оце, що згоріще з будинку ми вилучили. Можете зайти далі в домівку і подивитися, що робиться. А ви з якого телеканалу? В 3 часа ночи почалося это, и где-то в 12 дня был самый эпицентр. Вот. Взрывы были, клубы дыма такие, огонь, небо горело. Все повыносило, вот вы можете посмотреть наглядно, снаряды поразбросаны. Ну, как бы ездят МЧС, патрулируют, милиция ездит. Мы из города не выезжали, ну, дома все-таки там, родители поезжали, дети поезжали, я оставался. Разговоры велись. Давно, с самого моего детства, мне 30 лет, разговоры, вот когда-то, вот когда-то, вот когда-то настал этот момент.